забезпечуючи найголовніше – назва і водночас гасло Всеукраїнського місячника Товариства Червоного Хреста України, який стартував 20 березня. Щорічна акція покликана зібрати як фінансову, так і матеріальну допомогу для вразливої категорії населення, якою опікується товариство. Яку ми ставимо перед собою мету? Перш за все, це донести максимум інформації до громадян, до населення про те, що така акція існує в Товаристві Червоного Хреста, що всі, хто є бажає, може до неї долучитися і допомогти нам, її організації, її проведенні. І перш за все, для тих малозахищених громадян, які є підопічними Товариства Червоного Хреста, і просто громадян, які звертаються в організації Товариства Червоного Хреста за саме соціальною допомогою. Під час акції будуть залучати населення до членства у товаристві шляхом розповсюдження членської марки номіналом 5 та 10 гривень, які є традиційними на всій території країни. Кожен охочий допомогти матиме змогу це зробити, звернувшись до міських та районних організацій Товариства Червоного Хреста. Ми будемо проводити розіграші щедрого квитка Червоного Хреста, організації масових інформаційних кампаній, як на центральних площах, так і серед організованих колективів. Тобто всіляко доносити інформацію про те, що стартував Всеукраїнський місячник Червоного Хреста, і просимо, закликаємо всіх громадян до нього активно приєднуватися. Важливою складовою Всеукраїнського місячника стане також відновлення родинних зв'язків, яким займається служба розшуку Товариства Червоного Хреста. Безкоштовна допомога служби полягає у розшуку рідних та близьких, з якими були втрачені контакти за різних обставин. У світлі сьогоднішніх подій на сході України ця послуга у товаристві стала як ніколи актуальною. Ми допоможемо нашому населенню заповнити разом заяву про розшук, детальну інформацію, яку дана особа надасть, допоможе нам у пошуку рідних. Як зазначили керівники обласного товариства, у минулому році завдяки проведенню Всеукраїнського місячника вдалося допомогти близько 16 тисячам малозахищених закарпатців на суму більше 3 мільйонів гривень. Цього року товариство Червоного Хреста очікує від небайдужих на допомогу заради благородної справи.